Встав зранку, привів себе до ладу і приведи в порядок свою планету, говорив маленький принц у казці Екзюпері. Дотримуватись цього постулату прагнули найменші учасники суботника. Вони прийшли з власними інструментами і твердими намірами допомогти старшим. Муса кому і засаїд. Прилегло до свого підприємства територію колектив телеканалу «Луч» прибрав ще на початку квітня. Тепер вирішив допомогти місту стати чистішим напередодні свят. Хотим подати примір другим людям, щоб хто-небудь все-таки теж захотів взяти, вийти, хоча б пообирати возле себе, де він живе. Для реалізації всіх своїх планів нашій команді довелось розділитись на кілька бригад. Дорослі позбавляли клумби від сміття і торішнього листя, підмітали тротуари і очищували пам'ятний знак. В цей час юні помічники агітували перехожих берегти чистоту. Так мусор же вот, надо в урни бросать, потому что и на улице фигни стало меньше, правильно? Я не бросаю мусор, а кидаю, а ложу мусор или маме в сумку, или себе в карман, или выкидываю в урну. Площа Трофімова – популярне місце для прогулянок в молоді й батьків з дітьми. Пляшки, обгортки та інший непотріб поступово збирається в траві, хоча урни біля лавочок є. Нагадати про їх місце знаходження мають ось такі надписи. 5 метрів до урни. Це щоб люди розуміли, що не треба сорити на вулиці. Треба все викидувати в урну. Погляди дітлахів були прикуті не лише до землі, а й до дерев. В парковій зоні з'явились 5 нових шпаківень. Подарунок виправної колонії номер 19, сподіваємось, прийдеться до душі птахам. Мешканці 3-го мікрорайону проходили повз суботник, поспішали у справах. Говорять, не через небажання прибирати, просто не знали про акцію. От зараз оглядаю, зараз нормально. До суботника було намного хуже. Нашому місту суботник треба устраювати через суботу. Для того, щоб порядок був в ньому. Я при Сталіні працював, так що знаю, що таке суботник. І ходив туди, і зараз хожу. Зібрати непотріб – півсправи. Його ще треба вивезти. В цьому нам допомогли робітники підприємства «Чисте місто». 3 години і площа Трофімова позбавилась сміття. Скільки це триватиме, тепер залежить від самих мешканців. Хором, давайте. Чистоти секретні сложен, в місті городу поможем. Олександр Ковальчук, Дмитро Коробков, Валерій Дронов, новини телеканал «Луч».